Людмила з дворічною дзвінкою. З 2017-го стоять в електронній черзі в садок. І хоч зареєструвалася однією з перших, зараз з невідомих причин різко опустилася донизу. На сьогоднішній це 31 з 30. Я не знаю, чи попадемо, чи не потрапимо в садочок. Буду сподіватися, проте сумно, звичайно, це все дуже сумно. Дуже багатьом мамам дуже потрібно, щоб діти ходили в садочок, тому що багатьом є і роботи, комусь треба виходити після 3 років одразу, а діти не потрапляють в садочок, і вони не знають, де їх пилити, грубо кажучи. Молода матуся вже навіть і не знає, чи потрапить донька у ясла цьогоріч чи ні. Адже якщо в одному садку дитина 31 з 30, то в інших ще нижче у списку. У дошкільних навчальних закладах кажуть, не можуть бачити перелік тих, хто стоїть в електронній черзі, навіть у їхній садок. Ми не маємо ніякого такого контролю, хто за ким зареєстрований. Тобто ми бачимо загальну таку систему реєстрації в дошкільний заклад, наприклад, наш. І абсолютно немає, ми навіть обмежені в тому, щоб писати ті групи, які ми хочемо відкривати, так, наприклад, які є доцільні для дошкільного закладу, без відома управління освіти, без письмового звернення, ми не маємо права цього робити. Змінювати дошкільний навчальний заклад та редагувати свої дані батьки можуть до закриття електронної черги, тобто до півночі 10 травня. А вже 11-го освітяни починають формувати списки на зарахування. І в цьому великий нюанс, кажуть громадські активісти. Бо батьки до кінця не знають, потрапила їхня малеча до садка чи ні. Виходить так, що батьки до 10 травня фактично так і не знають, чи вони потрапляють в садочок, чи не потрапляють, оскільки вони можуть, навіть якщо бути зверху списку, можуть серйозно посунутися вниз, якщо в той садок перереєструються діти з іншого садочка, які змінюються, власне, це місце. В міському управлінні освіти проблеми у цьому не бачать. Це свого роду така лотерея, але, перепрошую, хто вчасно зареєстрував свою дитину, відповідно, вчасно потрапляє до дитячого садка. В управлінні освіти також визнають, до садків цьогоріч потраплять далеко не всі. З більш як 9 тисяч зареєстрованих підуть лише 6,5. Понад 2 тисячам доведеться чекати наступного року. Проте чи і тоді не посунуться у списках, в останній момент невідомо. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА.